Шалом і ласкаво просимо на програму «Віахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Пиха може проявлятися багатьма різними шляхами. Наприклад, пихатою люди зазвичай вважають людину зарозумілу, егоїстичну, того, хто хоче завжди, щоб усе було по його. Інша форма пихи – це коли людина не почуває безпеки. Наприклад, хтось може попросити її вести групу, взяти участь у чомусь. І вона хоче це робити, але вона стурбована. Її турбує, що люди подумають про неї, якщо вона буде не на висоті, якщо не впорається. А тому через цей страх вона каже «ні». Страх невдачі – це корінь такої пихи від зворотного. І є третій тип пихи. Саме він найбільше і стосується нашого вивчення. Це коли хтось вірить, що він завжди має рацію. Можливо, така людина хоче комусь допомогти. Можливо, вона і не егоїстична. Можливо, вона має добру мотивацію поблагословити когось, але вона така впевнена, що її шлях правильний. Така людина вперто не йде на жодні зміни, бо насправді вірить, що вона знає, що найкраще. Ми казатимемо про учнів. І в цьому місці письма ми побачимо, що учні мають третю форму пихи. І вони гадають, що знають краще, ніж Месія. А хто є Месія? Він – Божий Син. Він – Творець, згідно з першим розділом послання до Колосян. Він – Творець усього, і все ним стоїть. І це крайня пиха – гадати, що ми знаємо краще, ніж він. Ми побачимо незаперечним чином, що ці учні не довіряли Месії, тож дозвольте мені поставити вам запитання. Ви той, хто демонструє довіру Месії? Як це робиться? За допомогою того, що ви покладаєтеся не на свої погляди, а вірите в Його Слово, у те, що Він сказав, ви вірите в це, вірите в усе Боже Слово, від книги «Буття» до книги «Об'явлення». Усе це досконале об'явлення від Бога. Немає значення, у якому періоді часу ми перебуваємо, тисячу років тому або сьогодні. Істина залишається тією самою, істиною від Бога. І мудра людина, покірна людина, застосовуватиме Його Слово до свого життя і практикуватиме те, що письмо велить їй робити. Я ось гадую про Мойсея. Письмо каже, що він був найпокірнішим з людей, і тому він був Божим слугою. Візьміть свою Біблію і подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія, 14 розділ. Євангелія від Матвія, 14 розділ. Ми почнемо з місця, на якому зупинилися минулого тижня. Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що ми казали про Івана Хрестителя. Ми пам'ятаємо, що Іван через вірність Божому закону, через вимогу виконувати шлюбний заповіт, був відданий на смерть, був убитий. Наприкінці нашого вивчення ми прочитали, що його учні прийшли і поховали його. І Єшуа почув про це. Отже, Євангелія від Матвія, 14 розділ, 13 вірш. Як Єшуа те почув, він відплив звідти човном.
у... І дивіться уважно. Я хочу перекласти це місце дуже ретельно. Тут сказано «у місце пустинне», не в занедбане місце, хоча так воно й було. Але слово, яке тут використане, можна перекласти як «пустеля». Іноді це саме слово можна перекласти як «відлюдне місце». Йдеться про місце, досить неродюче. Там порожньо, і там нічого немає. Воно не підтримує життя. І це те саме слово, звичайно, грецькою мовою, але це те слово, яке було використане при описі подій, коли Ізраїлеві сини від свого невір'я, через те, що не застосували Божі настанови, з цієї причини що сталося? Вони не ввійшли в обітовану землю, вони не одержали обітниць, вони не відчули переваг доброї землі, а були залишені в пустелі, у пустельному місці, у цьому неродючому та порожньому місці на 40 років, доки це неслухняне, невірне покоління не вимерло. І ось що відбувається. Коли ми покладаємося на наше власне розуміння, коли ми гадаємо, що наші погляди правильні, замість слухати Бога і слухатися Його, як я сказав, ми побачимо учнів. Вони не розуміли, вони не демонстрували, вони не проявляли в своїх словах або діях віру в свого Господа і самого Божого Сина, помазанця, Месію Єшуа, Ісуса Христа. Отже, він відплив. Відплив на човні. Тут сказано в пустинне місце. І далі тут сказано самотнє. І прочувши, народ із міст пішов пішки за ним. Тут знов-таки слово стоїть у множині. Багато різних груп ішли за Єшуа. І це щось каже. Розумієте, письмо дає нам знати, що ці індивідууми, ця велика кількість людей знала про Месію, ким він був. Вони знову і знову чули, як він навчав. І всі, я маю на увазі буквально всі, знали про Івана Хрестителя. Вони чули про те, що з ним сталося. І вони знали, що відразу ж після цього Єшуа відплив. Дивлячись на текст, ми бачимо зв'язок між цією подією та тим, що він відплив. І що зробили ці юрби? Вони підійшли до нього. І що значиме? Єшуа не був у популярному місці. До нього нелегко було потрапити. Він був сам у пустелі. Але проте багато людей пішли до нього. Вони пішли. Зауважте, що тут сказано «пішки з міст». 14-й вірш. І як вийшов Єшуа, зверніть увагу на те, що тут сказано «побачив». Він побачив багато народу. Зауважте, він їх побачив. І це слово розуміння, бачення, сприйняття чогось, розуміння правильним чином. І письмо каже, що через це наступне слово «змилосердивсь» у пасивній формі, що означає, що щось викликало в Єшуа жаль до цієї великої безлічі народу. І я гадаю, причиною було те, що вони цікавилися ним. Вони шукали Його, вони хотіли бути у Його присутності, і що Він головним чином робив? Так, і ми побачимо це знову. Він був чудотворцем, він зцілював, але ось ключовий момент. Головне, на чому робить акцент письмо, це не його дива, не його зцілення, а його вчення. І дивлячись на цю подію, до якої ми підходимо, і що це за подія? Єдине диво, і я не кажу про воскресіння, це єдине диво, зроблене Єшуа, яке записане в усіх чотирьох Євангеліях. І що це? Годування 5000.
І ось чого навчає нас письмо. Ці люди прийшли до нього, і він навчав. В інших Євангеліях сказано, що навчав він тривалий період часу. Минули години, але ніхто не пішов. Нікого нічого не турбувало, крім як слухати його. І дозвольте вам сказати, це мудрість. Найкраще, як ви можете використати свій час, це в Божому Слові. Ви можете сказати, що в житті ви дуже зайняті. Ви маєте безліч зобов'язань, обов'язків, які ви маєте виконувати. Можливо, і так, але вивчення Божого Слова зробить ваше життя ефективнішим. Вивчаючи Боже Слово, ви матимете краще керування часом та іншими речами, ніж якщо ви відкладете Боже Слово і концентруватиметеся лише на фізичних речах. Не обманюйтеся. Не помиляйтеся. Не будьте людиною, яка не розуміє, що це біблійна вимога. Якщо ми маємо віру в Бога, ми наголошуватимемо на Божому Слові, на об'явленні письма. Отже, ці люди пішли за Єшуа. Вони слухали його вчення. І зауважте, що каже письмо. Він був спонукуваний жалем до них. І що він зробив? Їхніх слабих уздоровив. І це слово відновлення. Це слово приведення речей. І ось ключовий момент – приведення речей до ладу. І поставте собі запитання, чи хочу я божественного ладу у своєму житті? Багато людей, не подумавши, скажуть, так, хочу, але чи насправді? Бо якщо так, то ви старанно вивчатимете Боже Слово. Мені згадується ця дуже добре відома молитва в юдаїзмі, яка має назву «Шма». Вона взята з 6-го розділу книги «Повторення закону», де сказано «Слухай, Ізраїль, Господь Бог наш, Господь єдиний є». І далі заповідь «І люби Господа Бога твого усім своїм серцем і всією своєю душею і усіма своїми силами». Що цікаво, акцент робиться на заповідях, але далі сказано про необхідність старанно навчати дітей Божого Слова. І це добра порада – не лише навчати дітей та інвестувати в нове покоління, а й самому вивчати Боже Слово. Це показує та демонструє Божу любов. Коли ми робитимемо це, яким буде результат? Вивчення, старанне вивчення Божого Слова принесе у ваше життя божественний лад. Якщо в вашому житті безладдя, необхідна зміна. Боже Слово – каталізатор для принесення праведної зміни у ваше життя. Зміни, яка дасть вам побожне свідчення і відкриє іншим Божу славу через вашу поведінку. Вони побачать керівництво Бога у вашому житті. Отже, Він їхніх слабих уздоровив. 15-й вірш. 15-й вірш дуже цікавий, бо він утворює союз із тим, що ми вивчали. Але це унікальний союз. Він показує розрив зв'язку. І цей розрив зв'язку серед учнів. Вони знають, що перебувають у неродючому місці, але не розуміють значення цього. Чому Ізраїлеві сини були в неродючому місці, в пустелі 40 років? Бо вони не, і я ретельно вибираю слова, бо вони не довіряли Господові. Вони не покладалися на Нього. Вони гадали, що їхній шлях – правильний шлях. І вони постійно намагалися спонукати Бога робити те, що хотіли вони. Це пиха, це дурість, і веде до порожнього життя, до такого життя, в якому в вашій ситуації відсутня дія Бога. Отже, зауважте, що сказано в 15-му вірші. Він починається зі сполучника «А», і це сполучник розриву зв'язку. Учні не одержали від цього того, що мали. Тут сказано,
А коли настав вечір, і це означає, що ми кажемо не про сутінки. Ми не кажемо про час після опівдня, коли ще світить сонце. Але це слово має на увазі вечір. Справжній вечір, коли наставала темрява. Отже, зауважте, що ми читаємо. А коли настав вечір, підійшли його учні до нього. Приділіть пильну увагу тому, що казали учні. Це місце письма навчає нас, яким не треба бути учнем. Нам необхідно бути людьми, які розуміють, що нам необхідно показувати, демонструвати залежність від нього, що ми покладаємося не на себе, не на наш погляд, а на його інструкції. Тут учні цього не зробили. Зауважте, що вони кажуть. Вони підійшли до нього, і настав вечір. І вони сказали, тут місце пустинне, це порожнє місце, неродюче. Зрозумійте ось що. Єшуа цілеспрямовано прийшов на це місце. Приплив на човні. Він вийшов звідти, де був, щоб прибути на це місце. Таким чином нерозумно казати йому, «Ти знаєш, де ти? Ти знаєш, що ми перебуваємо в пустелі, і всі ці люди тут з нами?» Отже, вони кажуть йому, «Тут місце пустинне, і година вже. Якщо у вашій Біблії сказано «пізня», то слово перекладене неправильно. Якщо уважно подивитися, це слово означає пройти, минути. Тим самим сказано, що мається на увазі час їм піти. З їхнього погляду, вони розуміли так, що час настав і минув. Час перебувати там минув. Людям треба було піти набагато раніше. Отже, ми читаємо. І час уже минув. Друга частина 15-го вірша. У грецькій мові часто буває корінне дієслово, а потім до нього додають префікс. І тут ми бачимо, що той самий префікс повторюється тричі. І це префікс або прийменник «зе». Прийменник «зе» використовуваний як префікс у цих дієсловах. Приділіть пильну увагу. Вони кажуть Єшуа, «Відпусти народ», буквально «відпусти з», мається на увазі з цього місця. Народ. Для чого? Щоб вони пішли. Що це за слово «пішли»? Звідси. Відпусти їх із цього місця. Хай по селах розійдуться і куплять поживи собі. Як мислять учні? Уже пізно. В інших Євангеліях ми бачимо опис того самого дива, що люди були там довгий час, і вони нічого не їли. І ніхто не скаржився. Ніхто не скаржився. Крім кого? Крім учнів. Їм уже цього було досить. Більше вчення вони не хотіли. Вони хотіли, щоб усі пішли. Для чого? Щоб вони могли поїсти. Вони не довіряли Єшуа. Вони зосереджувалися на собі, на своїй необхідності поїсти. Вони поставили фізичне вище за духовне. Ніхто про це не казав, крім учнів. Хай по селах розійдуться і куплять поживи собі. 16-й вірш. І ми бачимо той самий сполучник, який показує поділ, конфлікт, контраст. Це Єшуа привів їх на це місце. Вони були там з певної причини. Ось чому в 16-му вірші сказано «а» в багатьох Бібліях перекладене як «і», але краще для позначення контрасту перекласти як «а». А Єшуа їм сказав. І зауважте, що він сказав.
Не потрібно відходити їм. І слово «відходити» означає йти з, залишати це місце. І це вже четвертий вірш. Це інший вірш, але в цьому самому розділі, четвертий раз, коли використовується це слово, цей прийменник «з». Він каже, ви кажете, що їм треба піти звідси, з цього місця, піти звідси. І він каже, з мого погляду, з якого погляду, з Божого погляду, немає необхідності звідси йти. Він має зовсім іншу мету. І моє запитання до вас, чи так відбувається у вашому житті, що ви маєте один погляд, і ви молитеся одним чином, а Бог має щось зовсім інше, і ви маєте конфлікт? Що ж, зупиніться, слухайте Його Слово, шукайте Його об'явлення для свого життя в письмі. Якщо робитимете так, у вашому житті буде славна зміна. Чи матимете ви проблеми? Їх може бути навіть більше. Але знаєте, що ви ще переживатимете? Радість Господа, а радість Господа дасть вам силу. І ви матимете перевагу долати проблеми. Ви будете свідченням, і люди знатимуть, так, він має проблеми, але він їх долає. Він не сумує, він не падає духом, він не скаржиться, ніколи не скаржиться, він не скаржиться, а довіряє Богові, покладається на нього і залежить від нього. І Бог, як пише в Псалмах Давид, Бог рятує його від його проблем. Отже, Єшуа каже, не потрібно відходити їм. І подивіться кінець 16-го вірша, де сказано «ви», на цьому слові робиться наголос, «нагодуйте їх ви». Отже, вони в пустелі, в народючому місці, там нічого немає. Він каже, ви думаєте про їжу, потрібна їжа, і ви нагодуйте їх. 17-й вірш. Але їм це не сподобалося. На контраст сказаному, вони ж кажуть йому, не маємо чим. І знову тут буде повторено це слово емфатичним чином. Читаємо ще раз. Не маємо чим тут. Тільки п'ятеро хліба і дві риби. 18-й вірш. А він відказав. Знову контраст. Те саме слово. А він відказав. Принесіть мені їх сюди. І тут знову робиться цей акцент. Вони кажуть, нехай вони підуть. Тут нічого немає. Ми не можемо задовольнити потребу людей. Але якщо ви в близьких взаєминах з Месією, то ви добре розумієте його погляди, його цілі, і ви побачите, як він чудодійно задовольнить потреби, так що ви зможете послужити іншим. Ви зможете бути благословінням у чиєму ще житті. Ви зможете робити неможливе. Отже, не покладайтеся на себе. Покладайтеся на його забезпечення. Отже, ми читаємо. А він відказав. Принесіть мені їх сюди. 19-й вірш. І звелівши натовпові, посідати на траві – це слово «посідати» – важливе слово. Воно не означає лише сісти, але зазвичай використовується відносно особливої їжі, святкової їжі, чогось значимого. Таке використання слова каже нам, що станеться щось важливе. Ми побачимо Бога в дії. І це має бути тим, що нас мотивує. Ми бажаємо, щоб Бог діяв у нашій ситуації, але для цього ми маємо залежати від Нього. Ми маємо довіряти Йому. Ми не просто кажемо, «Боже, я вірю тобі і довіряю». Не це принесе зміну. Ми цю довіру демонструємо тим, що вивчаємо Його Слово. Бо довіра Богові очевидна, коли ми вивчаємо біблійний принцип і застосовуємо його у своєму житті. Отже, в цьому місці письма сказано, «І звелівши натовпові посідати або полягати на траві». Друга частина 19-го вірша. Він узяв п'ятеро хліба, ці п'ять хлібів та дві риби, споглянув на небо,
І що він робить? Він благословляє. Термін «благословляти» означає казати щось добре, конкретно щось добре про Бога. Боже, ти можеш. Усе можливо тобі. Але в грецькій мові це написано грецькою, а в єврейській мові слово «благословляти» означає приносити те, що на небесах, на землю. Це небесне забезпечення, і воно надприродне. Це може бути щось фізичне, природне, але спосіб доставки — вони їстимуть хліб та рибу. Але спосіб доставки був надприродним. Чому? Дивіться письмо. Він дивиться на небо і діймає очі до небес, благословляє і ламає, тобто розділяє, дає хліб учням, а ті народу. І зверніть увагу на результат цього. Ніхто б у це не повірив. Де вони були? Вони були в пустелі, у неродючому порожньому місці. Але всі вони їли, і ось що мені подобається. І всі їли, і наситились. Це насичення корениться в визначенні Божого забезпечення. Якщо ви приймаєте те, що дає Бог, ви насититеся. І це слово «насичення» також стосується радості та впевненості. Отже, і всі їли, і наситились, і встали, і набрали, що залишилося, тобто був надлишок, був достаток. Зверніть увагу на те, що тут сказано. А з шматків позосталих назбирали, скільки? 12 повних кошів. Їдці вже було мужів 5000, крім жінок і дітей. Їли 5000. І число 5000 стосується волі. Воно стосується волі. Стосується перебування в Божій волі, де немає обмежень, і цілі Бога можуть бути виконані в вашому житті. Що ж, ми більше порозмовляємо про це слово, про це число 5000 наступного тижня. Ми вивчимо решту віршів цього розділу. До зустрічі! Нехай Бог вас рясно поблагословить! Шалом з Ізраїля! Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. У вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!